Вітаємо на каналі. Поїхали. В цьому відео розглянемо про діяльність Укравтодору. Ні, не про те, що ви знаєте. Не про будівництво доріг. Не про ямкові ремонти. І навіть не про машини, які використовує Укравтодор. Розкажемо про Укравтодор як археологічну організацію. Тим паче Укравтодору є чим пишатись. В Полтавській області при будівництві дороги Дніпро-Решетилівка знайдено підвіску у вигляді жука-скарабея, який близько 2000 років. Відзначено, що підвіска виготовлена з темно-синього єгипетського фаянсу та була частиною намиста зі скляними пронизками. До речі, скарабей у релігії давнього Єгипту символізував бога сонця Хепрі. Щодо розкопок, то археологічні дослідження під час будівництва та реконструкції дороги H31 Дніпро-Решетилівка на Полтавщині тривали 2 роки. Їх виконувала рятівна археологічна служба на замовлення служби автомобільних доріг у Полтавській області. Повернемося до розкопок. То під час розкопок виявлено парне поховання сарматських часів, де було знайдено 2 намиста. Один із найцікавіших елементів, як зазначалося, це підвіска у вигляді жука-скарабея. Ну що ж, тепер залишилося дати відповідь на головне питання, як так сталося, що на території України з'явилося поховання, що пов'язане з єгипетською культурою. Питання це непросте, як може здатися на перший погляд. Ну що ж, успіхів Укравтодору в подальших розкопках. А ми ж ще скаржимося на ямки на дорогах. Можливо, це розкопки, а не ямки. Зазначається, що крім цього було знайдено і деякі інші артефакти. Наприклад, скронове кільце та орнаментована посудина 11-9 століття до нашої ери. Їдемо далі. На північній об'їзні Львова біля села Малі Підліски знайдено меч Гладіус, якому понад 1500 років. Виявити знахідку вдалося під час розвідок на місці проєктованого будівництва північної об'їзної Львова. Це перший етап археологічних досліджень, а після старту повномасштабних робіт археологи очікують на ще більш сенсаційні знахідки. Зазначається, що знахідка пов'язана із цікавим періодом історії, а саме з римською добою, коли на початку першого тисячоліття нашої ери на теренах Європи визначальним був вплив Великої імперії. Є ще дещо. При роботах по вулицях міста Броди також працювали археологи. Тим самим їм вдалося поповнити експонати Бродівського історико-краєзнавчого музею різноманітними горщиками, тарілками та скляними посудинами, що датуються 17-20 століттям. Відзначається, що до цього між будівельниками та науковцями співпраці не було взагалі. Так що це також історична подія, в якій степені звісна. Так, відтепер, напевне, Укравтодор є значущою археологічною організацією. Однак в нас є питання, враховуючи вартість артефактів, то що вигідніше – шукати артефакти, чи таки вигідніше дороги будувати? Принаймні, у нас таке питання виникає, як ми бачимо метрові ямки на дорозі. Ладно, останнє – це жарт. Хоча, да ладно, проїхали. Тепер не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку.